Слава Україні! Ми починаємо! Скандал між Польщею та Україною продовжується. Після того, як Україна подала в СОТ на сусідню країну, Польща здала дещо назад під тиском партнерів. У США занепокоєні заявами Польщі і вимагають від країни роз'яснень щодо її підтримки України після того, як польські чиновники припустили, що Варшава може припинити військову допомогу. Європейська комісія закликала Польщу та Угорщину бути конструктивними після того, як вони в односторонньому порядку заявили про продовження заборони на імпорт зерна з України, незважаючи на рішення Європейської комісії скасувати обмеження. Ми знаємо про оголошення деяких держав-членів щодо односторонніх заходів. Зараз важливо, щоб усі країни працювали в дусі компромісу та конструктивно взаємодіяли, сказала речниця комісії, яку цитує Reuters. Україна була одним із провідних світових експортерів зерна до того, як повномасштабне вторгнення Росії зменшило її здатність доставляти сільськогосподарську продукцію на світові ринки через чорноморські порти. Відтоді українські аграрії зробили ставку на експорт зерна через сусідні країни. Проте деякі країни досі йдуть проти законів, які були підписані ЄС і узгоджені обома сторонами. Україна має повне право експортувати власні зернові культури, адже саме це було прописано в документі ЄС. Наразі Польща та інші країни ігнорують закони, тим самим викликають осудження з боку Євросоюзу. Відомо, що вчора президент Польщі Анджей Дуда змінив свою думку та заявив, що суперечка про постачання українського зерна на польський ринок є бічним елементом українсько-польських відносин, тому вона суттєво на них не вплине. На його думку, допомога поляків і польських підприємців Україні – це великий капітал між нашими країнами і народами, який не може зруйнувати юридична суперечка. Попри все, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький продовжує роздмухувати конфлікт та виступати проти Зеленського та його заяв. Польський прем'єр звернувся до Зеленського, щоб він більше ніколи не ображав поляків, як він це зробив нещодавно під час свого виступу в ООН. Поляки цього ніколи не дозволять. А захист польського доброго імені – це не тільки мій обов'язок і честь, це також найважливіше завдання уряду республіки. Ми будемо захищати в нинішньому геополітичному контексті всі наші обґрунтування. І ми знаємо, як ці обґрунтування повинні бути сформовані, додав він. Нагадаємо, що Зеленський ні в якому разі не ображав поляків, а лише зазначив, що тривожно бачити, як дехто в Європі грає в солідарність у політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора, додав Зеленський. При цьому голова держави не вказав, кого саме має на увазі. Тому слова Моравецького про те, що Україна ображає поляків, абсолютно є недоречними. Наразі ми повинні бути розумнішими, ніж поляки. В Польщі плануються вибори 15 жовтня. Ймовірно, саме через це вони продовжують розкручувати конфлікт. Передвиборча риторика. Проте це не на руку ні президенту, ні прем'єру Польщі. Адже поляки починають менше їх підтримувати, бо обидва йдуть проти законів ЄС. Дуда, скоріше за все, це зрозумів і хоче якомога найшвидшого припинення конфлікту. Проте Моравецький продовжує підкидати дрова у вогонь, що аж ніяк не грає йому на руку. Україна не може собі дозволити подібні конфлікти, навіть якщо ми морально і політично маємо рацію. Нам не потрібно повторювати конфлікту риторику поляків. Єдиний, хто цьому радіє – Москва. Адже це зараз тема для обговорення номер один в Росії. Польща та Україна висловили свої позиції. Ми продемонстрували, що ми не погоджуємося з тим, як поводяться наші партнери. Нам не потрібно розкручувати цей конфлікт і прибрати емоції, адже Польща є важливою артерією для військової допомоги. Проте всі країни мають діяти згідно законам ЄС, які були озвучені Союзом, тим більше під час воєнного конфлікту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.